Зіграти в улюблену гру та фінансово допомогти українському війську. Таку мету поставили перед собою понад два десятки команд, які заявилися на Кубок ЗСУ. Благодійний турнір об'єднав футболістів-професіоналів та аматорів. Матчі відбуваються на штучному полі підприємства МААНС у Здолбунові. Помітно, що гравці встигли зголодніти за футболом, але основна мета змагань, зі слів організаторів, не у спортивній складовій. Є звичайні гравці, які люблять футбол, є професійні гравці Вереса, футзальні команди «Кардинал», «Альянс», команди з Росіївка «Корнен». Є багато професійних футболістів, але тут зібрались не лише грати в футбол. Всі розуміють, для чого вони тут, для чого вони грають і за що вони грають. За перебігом поєдинків уважно слідкують гравці Вереса. Дехто вже встиг зіграти кілька матчів, інші чекають своєї черги. Лідер захисту червоно-чорних Роман Гончаренко грає на турнірі за команду «Мир». З початком війни майже половина основного складу Вереса лишилася у Рівному. Активно волонтерять та допомагають в тилу. Якщо не кожен день, то через день у нас є група, нам туди скидає там людина, яка відповідає за гуманітарну допомогу в Рівному. Коли приїжджають машини, там фури, ми всі збираємося і розвантажуємо, завантажуємо, якби так. Допомагаємо, так сказати, чим можемо. Усіх учасників турніру, яких зареєструвалося 24, розділили на 6 груп. Після групового етапу найкращі вийдуть до плей-офф, де розіграють між собою кубок ЗСУ. За перемогу борються не лише хлопці. Футболістка жіночої команди Вереса Софія Низова теж долучилася до змагань. Дуже чудова ідея з таким способом залучати людей, в якому сенсі навіть розвіятись від тих подій, які зараз відбуваються. Граю не вперше з хлопцями, не вперше на благодійному турнірі, тому нічого звичного. За перший день турніру вдалося зібрати близько 45 тисяч гривень. Основну частину внесли організатори та футболісти, але долучаються і вболівальники. На суддівському столику поставили скриньку, куди кожен охочий міг зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України. Володар кубку визначиться 9 квітня. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.